Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Чи можна вивести Новокаховський завод крупних електричних машин із кризи? Розбирався в ситуації голова облдержадміністрації Андрій Гордєєв. Це потужні підприємства. В їх, знаєте, закрити на металом, порізати можна в два щота. А от зберегти колектив, передати цей досвід через із покоління в покоління, розвивати його, модернізовувати і виходити, не дивлячись на всупереч державної політики, виходити все-таки на ринки як внутрішні, так і зовнішні, це унікальність керівництва цього підприємства. Тому з великою вдячністю до керівництва, перше і друге, ми як обласна державна адміністрація зобов'язані, це наш не тільки моральний дух, але і так далі, ми зобов'язані зробити все, щоб це підприємство отримало стабільні замовлення. Херсонські фермери подарували друге життя реанімобілю, який відправлено на передову. Знаючи про те, що робиться ремонт цієї машини, ми також хотіли допомогти нашим славним, нашим українським воякам. Реанімобіль – це машина, яка потребує свого роду комплектування. Це машина, яка вивозить поранених з поля бою. Шосте на Херсонщині провели унікальний фестиваль молодіжного читання і права «Відкрий свою книгу». Чаплинський район – це район, який на Херсонщині надав найбільшу кількість письменників. Сьогодні велике православне свято – Вознесіння Господнє. Хочу поздравити кожного жителя Херсонщини, кожного патріота України з прекрасним праздником. Храни Господь Херсонщину і кожен поживе з Богом серце. А зараз про це та інше детальніше. Уряд працює над розробкою рішень для підтримки невеликих фермерських господарств, що стимулюватиме розвиток національного виробника та сприятиме підвищенню експортного потенціалу України. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час відкриття міжнародної агропромислової виставки «Агро-2016». За словами Володимира Гройсмана, міністр аграрної політики та продовольства України Тарас Кутовий спільно з представниками аграрної галузі працюють над розробкою рішень щодо підтримки невеликих фермерських господарств, зокрема з питань кооперації малих фермерських господарств для експорту та підтримки на нових ринках. Але разом з тим потрібно збільшувати експортний потенціал країни. Для цього уряд розглядає можливості створення торгових місій та шляхи підтримки національних виробників на ринках інших країн. Окремо прем'єр-міністр наголосив на необхідності підтримки нарощування потужностей галузей тваринництва і птахівництва. Голова уряду зауважив, що Україна сьогодні здійснює увесь комплекс виробництва сільгоспродукції – від аграрного машинобудування до кінцевого продукту споживання. Тому потрібно підтримувати розвиток і зростання аграрного сектору. Аграрний сектор України розвивається, в нього є безліч проблем, але потенціал до зростання є надзвичайно великий. Наше головне завдання – створити додану вартість переробки продукції. Ми маємо відійти від сировинного типу економіки і максимально забезпечувати додану вартість в Україні. Це робочі місця і новий якісний продукт. А наше бачення сьогодні полягає в тому, щоб підтримувати в тому числі і маленькі, невеликі фермерські господарства. І ми зараз спільно з міністерством опрацьовуємо пропозиції, які можемо врахувати вже в 2016 році щодо підтримки кожного аграрного виробника невеликих фермерських господарств. Ми зацікавлені в тому, щоб спектр продукції був розширений. Ми зацікавлені в тому, щоб глибина переробки зростала, тобто ми виробляли кінцевий продукт. І те, що ми бачимо сьогодні тут, подивіться, від машинобудування аграрного до кінцевої продукції споживання весь комплекс сьогодні виробляє Україна. Нам треба тільки підтримувати його розвиток і зростання. Єдине в Україні підприємство з виготовлення електродвигунів для АЕС може зупинити свою роботу через відсутність замовлень. Це Новокаховський завод крупних електричних машин. Голова облдержадміністрації Андрій Гордієв побував там, аби окреслити шляхи виведення підприємства з кризи на державному рівні. Репортаж Світлани Піцан. Новокаховський завод крупних електричних машин – єдиний в Україні випускає синхронні та асинхронні електродвигуни, генератори змінного струму, проводить ремонт та сервісне обслуговування електричних машин. Продукція цього підприємства відома на ринку понад 40 років. Її постачають до різних країн світу. Завдяки роботі інженерного центру на заводі останнім часом освоєно 20 нових типів електродвигунів. Унікальність нашого підприємства в тому, що воно єдине на Україні виробництво, яке
виробляє електродвигуни для всієї промисловості, не тільки України, а ми експортуємо і експортували продукцію, як синхронні машини, так і асинхронні, так і генератори в 48 країн світу, починаючи з В'єтнаму, заканчуючи Кубою. Ми тільки виконали замовлення з Туркменістану, відвантажили 22 платформи електродвигунів і низьковольтних, і високовольтних. Унікальність цього заводу полягає і в тому, що це єдине сертифіковане підприємство в Україні, яке може і готове виробляти електродвигуни для ядерних блоків атомних станцій. Такі двигуни вже працюють в Ірані, Індії, Україні, Росії. Однак в нашій державі на АЕС термін їх експлуатації закінчується через 3 роки і потрібно купувати нові. Це має бути цільова державна програма. Ми знаємо, що деякі із двигунів вже до 30 років працюють, їх треба змінювати. І головний двигун, який стоїть біля реактору, потребує не тільки ремонту, а вже застарів так, що його потрібно міняти. І ми готові. Сьогодні це підприємство, відоме раніше як «Південелектромаш», працює лише на 25% від своїх потужностей. У попередні роки більше половини продукції замовляла Росія. Через відсутність замовлень відбулось значне скорочення штату. Втім, це унікальне, єдине в Україні підприємство, яке потрібне не тільки новокаховчанам, а всій державі. Це потужні підприємства. В їх, знаєте, закрити на металолом, порізати можна в два счета. А от зберегти колектив, передати цей досвід через із покоління в покоління, розвивати його, модернізовувати і виходити, не дивлячись на всупереч державної політики, виходити все-таки на ринки як внутрішні, так і зовнішні. Це унікальність керівництва цього підприємства. Тому з великою вдячністю до керівництва, перше, і з друге, ми, як обласна державна адміністрація, зобов'язані. Це наш не тільки мораль. Дух, але і так далі. Ми зобов'язані зробити все, щоб це підприємство отримало стабільні замовлення. Я буду просити зустріч з віце-прем'єром з питань економічного розвитку, з Кубом Степаном Івановичем, а можливо і з прем'єр-міністром України, саме щодо цього питання. Світлана Піцан, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Від самого початку війни на сході нашої країни допомагати українській армії почали усі свідомі громадяни. Не залишилися осторонь і херсонські фермери. Випадково вони познайомилися із вояками 26-ї окремої артилерійської бригади і вже другий рік поспіль підтримують захисників. Неодноразово їздили на передову, а цього разу подарували друге життя реанімобілю. Цей автомобіль довгий час допомагав військовим на передовій. Коли реанімобіль вийшов з ладу, чоловіки і не сподівалися, що вдасться його відремонтувати. Проте на допомогу прийшли херсонські фермери, які вже другий рік опікуються потребами бригади. Це автомобіль 26-ї бригади, Бердичівської 26-ї бригади, який був в АТО. Він приймав участь на востокі. І він, прийшов з АТО, був поломаний, прийшов. Ми зробили ремонт, йому повністю капітальний ремонт двигателя, коробка передач, привели в порядок. Ремонт автомобіля був досить дороговартісним та кропітким. Лагодили його у Мелітополі, а коробку передач довелось відправляти аж до Польщі. Проте за місяць реанімобілю вдихнули друге життя, і тепер він знову їде на передову. Даний автомобіль у нас знаходився рік майже, який практично санітарні втрати мав і вивозив, і займався безпосередньою участю. Так трапилося, що живучість його дуже мала, тому що він був не новий і вже потребував капітального ремонту. Це не перша машина, яку ми отримуємо, це вже третя машина. Представники Червоного Хреста укомплектували авто медикаментами, а фермери подарували нові шини. Знаючи про те, що робиться ремонт цієї машини, ми також хотіли допомогти нашим славним, нашим українським воякам. Реанімобіль – це машина, яка потребує свого роду комплектування. Це машина, яка вивозить поранених з поля бою. Тому сьогодні ми немножко комплектували цю машину. Дали і носілки, дали медикаменти, дали все, що на дім знадобиться на перший случай.
Військові зазначають, ремонт цього автомобіля – лише мала частина з того, що для них роблять херсонські фермери. І таку підтримку цінують. Адже це наша країна, і її добробуту можна досягти лише спільними зусиллями. Ті люди в течение двох лет делать с первого дня свое внимание, свое посещение. Всегда любые проблемы решались. Не было, не оставлено ни одной проблемы. У нас есть грузовые машины, которые выполняют задания, которые ремонтировались топливные, ремонтировались ходовые, ремонтировались все запчасти, собирались. Самый простой вопрос задавался, что есть для вас нерешаемым вопросом. Они говорили, что все, что есть в этой стране, в этой Украине, оно будет у нас, значит оно будет у вас. Вот это самое главное. Як військові, так і ті, хто їм допомагає, сподіваються, що війна незабаром скінчиться, а цей автомобіль слугуватиме на передовій лише для того, аби перевозити воду. Аліна Олефір, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». З початку червня протягом 4 місяців на території Херсонської області поліція проводитиме комплексні оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «МАК». Головна увага зосереджена на виявленні та знищенні нелегальних плантацій снодійного маку і конопель та перекритті каналів надходження наркотиків в область. Під час відпрацювання стало відомо, що жителька Голої пристані вирощує снодійний мак, який перероблює на екстракційний опій для збуту. Під час перевірки інформація підтвердилась. При проведенні санкціонованого обшуку оперативники виявили та вилучили майже 800 кущів цієї рослини, вилучена направлена на експертизу. Підозрюваному може загрожувати покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. С мая 2016 року на території Херсонської області проводиться оперативно-профілактична отработка под названием «МАК», которая направлена на выявление и уничтожение незаконных посевов наркосодержащих растений мака и конопли, перекрытие каналов поступления наркосредств к потребителям, а также недопущение утечки в незаконный оборот наркосырья растительного происхождения. В ходе проведения мероприятий по данной отработке сотрудниками нашего отдела был задокументирован факт посева наркосодержащих растений, а именно растений мака, на территории города Голая Пристань Херсонской области. В ходе проведения осмотра участка было обнаружено 781 куст растений мака. Данные растения были изъяты и направлены на экспертизу. Также сообщаем, что если у граждан области имеется информация о каких-либо посевах наркосодержащих растений, просим сообщать на анонимный телефон нашего отдела. Уже вшосте на Херсонщині провели унікальний фестиваль молодіжного читання і права «Відкрий свою книгу» за ініціативи Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Головна мета фестивалю – популяризувати книгу серед молоді. Як цього досягти, дізнавалися і наші журналісти. Закрита книга «Камінь» і відкрита книга «Птах». Саме слова херсонського поета Анатолія Кичинського вже котрий рік поспіль є девізом фестивалі «Відкрий свою книгу». Знання робить людину більш сильною, незалежною, здатною формувати власну думку. Вони ж допомагають будувати своє життя і життя держави. Читання – це бесіда з людьми, набагато більш мудрими і цікавими, ніж ті, з якими нас зводить звичайний випадок. Тобто книга, як би давно вона не була написана, вона має свою мудрість, джерело знань, джерело дуже багато інформації, яка нам знадобиться в нашому житті, навіть тоді, коли ми будуємо нову Україну. Подібного фестивалю немає в усій Україні. Він спрямований не лише на популяризацію книжок серед молоді, а ще й на підтримку районних і сільських бібліотек області, поповнення їх фонду. Цього року гості з Херсона завітали до Чаплинки. Починаючи ще з 2014 року, це було в Великій Олександрівці, я запропонував керівництву бібліотеки, то, щоб включили головне територіальне управління юстиції в цей фестиваль. Тому що книга є не тільки літературна, художня, а книга є і спеціалізована, така як, наприклад, розказує про право, да, про якісь отраслі законодавства. Там. Та ж основна книга – це «Конституція України».
Така подія – справжнє свято і для гостей, і для чаплинців. Ми приклали максимум зусиль, аби сьогодні все вдалося, аби фестиваль всім запам'ятався. Ми готувалися, і нас на це надихала, звичайно, обласна юнацька бібліотека імені Бориса Лавреньова. Ми їм дякуємо за креативність їхніх думок, їх ідей, які спонукали нас до творчості. Чаплинський район – це район, який на Херсонщині надав найбільшу кількість письменників. І при тому письменників видатних. На фестивалі вже традиційно завітали і відомі письменники Херсонщини, серед яких і Анатолій Кичинський з Валерієм Куликом. Чаплинка є їхньою спільною батьківщиною та видатного драматурга Миколи Куліша. Це мій рідний район, і багато віршів у мене, багато творів присвячені саме Чаплинській землі. От. І ці книги, які я сьогодні пропоную своїм землякам, я бачу найменшенькі. Мені ще такого не випадало, щоб 4 роки Вероніка підійшла, дівчинка, 4 роки. І вона з такими оченятами дивиться, вона хоче мати книгу письменника, поета, земляка. У програмі фестивалю була благодійна виставка продажу робіт майстрів Чаплинського району. А також охочі могли завітати до бібліобару. Для молоді організували книжковий батл «Битва антиутопій», еротит-гру «Юридичний компас» і літературно-спортивний батл «Той, що біжить лабіринтом». Учасники голосували за кращий бестселер, а також змагалися за звання найкмітливіших і найсильніших. Різноманітні естафети, перетягування канату, підступні запитання – все це допомагає зацікавити молодь літературою. Я хочу від імені всіх бібліотечних працівників побажати вам, дорогі наші читачі, навчайтеся, читайте книги, реалізуйтеся, бо ви – майбутнє нашої країни. Мені дуже подобається читати вірші, поезію Тараса Шевченка, Ліни Костенко, Лесі Українки, наших херсонців-сучасників Завгороднюка, Кичинського, Кулика. А улюблена книжка із прози – це «Унесене вітром». Переможці ярмарку інноваційних бібліотечних ідей отримали цінні призи. Чаплинська ЦБС одержала поповнення книжкового фонду майже на 20 тисяч гривень. Фестиваль завершився урочистою ходою і покладанням квітів до пам'ятника Миколі Кулішу. Оксана Хлібус, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». У свій віночок вони вплели все найкраще, що мали від природи і чому навчилися. А навчилися без слів ділитися думками, переживаннями. Їх мова – танець, їх успіх – танець, їх життя – танець. Учасники колективу «Віночок» вміють, здавалося б, стандартний захід – звітний концерт – перетворити на яскраве дійство. На широкий загал вони радо демонструють своє вміння, а найголовніше – бажання танцювати. Сьогодні у залі аншлаг. Зібралися численні друзі та усі небайдужі до мистецтва хореографії. За майже чверть століття колектив завоював прихильність цілої армії шанувальників. Херсонський центр дитячої та юнацької творчості дуже пишається тим, що він має такий талановитий колектив. Бажаємо бути таким же самобутнім і одним, і залишатися одним з найкращих творчих колективів нашого міста. Ці діти хоча й звикли до успіху, проте добре знають, якою ціною він дістається. Ранні підйоми, виснажливі репетиції, а ще ж треба вивчити уроки, і не як-небудь, інакше доведеться попрощатися з улюбленою справою. І батькам не переливки, костюми випрати, попрасувати, десь підшити, вчасно чадо доставити до місця збору. А вони не те, що не скаржаться, а навіть дуже задоволені і безмежно вдячні. Я благодарна Веночку, как мама, за то, что здесь детей учат порядочности, в первую очередь, честности. Каждый танцор – это в первую очередь честный человек. Здесь нельзя выйти на сцену и станцевать плохо. Здесь нельзя позволить себе расслабиться. Здесь нет любимчиков и нелюбимых. Здесь все равны. Вони не бояться випробувань. Їх цілі – сміливі. І для когось навіть недосяжні. Цьогоріч учасники «Віночка» побували на 9 конкурсах і фестивалях різного рівня, але на всіх однаково показали надвисокий рівень своєї майстерності. 4 гран-при, 8 перших місць, 1 друге і 1 третє. Пані керівниця з любов'ю і гордістю презентує своїх вихованців. У них є і особисті перемоги, та найголовніше їх досягнення – вони є часткою дружнього і запального танцювального колективу. Я займаюся «Віночком» вже майже 5 років, і я хочу сказати велике дякую руководителям. Я займаюся «Віночком» вже 6-й рік,
Для меня веночек – это как вторая семья. Я выпускник уже. Хочу пожелать удачи учителю Ванчині Вікторовні за те, що вона терпіла, учила всьому. Випускники сьогодні сумують і лише у танці забувають про привід. Вони заздрять новачкам. Посвідчення учасника колективу, які їм привселюдно вручають, відкривають малечі нову, цікаву і довгу главу книги їх життя. А старші з віночком прощаються. Ми випускаємося. Це для нас останній концерт з нашими ребятами. Ми дуже будемо скучати за нашим колективом. Як доводить практика, віночок – це назавжди. Випускники збережуть міцний зв'язок з колективом. Вони стежитимуть за його успіхами, відвідуватимуть його виступи. Іноді навіть виходитимуть з ним на сцену. Адже він визначив їх майбутнє. Переважно у подальшому ці діти обирають хореографію. Наталя Верлата, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». У відділі мистецтв обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара відкрилась виставка вихованки фотоклубу «Фокус» Світлани Савчук. В роботах юної фотохудожниці закарбоване її власне, особливе сприйняття світу. Учениця 11 класу Херсонського фізико-технічного ліцею Світлана Савчук з власним хобі визначилась 4 роки тому. До об'єктиву її фотокамери потрапляло усе, що вона бачила навкруги. Більш свідомо з об'єктами зйомки дівчина почала визначатися після того, як потрапила до фотоклубу «Фокус», що працює на базі ліцею. Всім, чому навчилася там, зобов'язана керівнику Ростиславу Миколаєвичу Швецю. Прекрасне видіння у неї, вона акцентує на сюжетній важливій частині об'єкта, вона в душі дуже великий художник, внутрі. І так тримати, що я посоветую їй, тому що у неї видіння, саме головне поймати, як сказав Врубель, знайти заросшую тропинку к самому собі. Вона знаходить всі такі тонкі нюанси чоловічої психіки. Світлана неодноразово брала участь в фотовиставках, які організовувались в ліцеї. Експозиція, що представлена у власній бібліотеці, складається із найкращих робіт юної художниці в жанрах пейзажу і портрету. Хочу запечатлеть все то, що так швидко істізає. Над цією виставкою ми працювали где-то 2 місяці. Звісно ж, спасибо моєму руководителю, без нього нічого б не відбувалося. Світлана Савчук – не перша учениця фізико-технічного ліцею, виставка якої експонується в залах обласної книгозбірні. У відділі мистецтв завжди раді юним талантам. Виставка, яку ми сьогодні відкриваємо, це дуже така яскрава, тепла, такі моменти тут на світлинах задіяні. Це і пейзажі, це портрет. Видно, що дівчина дуже думаюча, що творча, що не проходить мимо того, підмічає все те прекрасне, навколо чого інші люди можуть пройти і не підмітити. Незважаючи на юний вік та невеличкий досвід, Світлана Савчук уже має свій неповторний авторський стиль та особливе художнє бачення. Усім охочим ознайомитись з її роботами, достатньо відвідати обласну бібліотеку протягом місяця. Оксана Стремнова, Роман Сарьов, телеканал «Скіфія». Сьогодні для всіх віруючих людей велике свято – Вознесіння Господнє. Громада села Дніпровське Білозерського району урочисто відзначила цей церковний праздник. Привітати сільських жителів завітав голова обласної ради Андрій Путілов. Цього червневого дня християни східного обряду відзначають Вознесіння Господнє. Вважається, що в цей день Христос перед апостолами вознісся на небо. У селі Дніпровське віряни зібрались у своєму храмі, аби відзначити великий праздник. Церкву будували більше 10 років, тож громада радіє, що їм є де молитися. На території Дніпровської сільської ради проживає 2000 населення. Сьогодні у нас особливе свято на нашій території – храмове свято Вознесіння Господнього. Я щиро вітаю всіх жителів Дніпровської територіальної громади з цим святом. Бажаю найголовніше – здоров'я, щастя, миру на всій нашій землі. Храм у селі Дніпровському особливий. Жителі ставляться до нього з великою пошаною, ходять на служби. Сільський голова розповіла про ще один цікавий факт. Наш храм знаходиться на особливому місці, тому що коли моряки заходять в Дніпро, вони бачать наш храм. І при цьому вони моляться і говорять, що ми на місці, ми вдома. Привітав громаду села Дніпровське голова обласної ради Андрій Путілов. Він разом з сільськими жителями радів створенню такого чудового храму. Побажав усім миру та злагоди, Божої благодаті.
Я понимаю, что зарядился зарядом энергии на целую неделю вперед. Хочу поздравить каждого жителя Херсонщины, каждого патриота Украины с прекрасным праздником. Храни Господь Херсонщину и каждый пусть живет с Богом в сердце. Аліна Мокляк, Роман Царьов, телеканал Скіфія. А на цьому наше позавершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. До побачення і бувайте здорові! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікують сміливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів тепла, вдень від 20 до 25. По Херсону вночі плюс 11 плюс 13, вдень плюс 22 плюс 24.